спеціально вкладаємо фактичних щеплень. Кожна дитина в Україні до 16 років має отримати щеплення від 10 небезпечних інфекцій. Такі дітки, як гепатит Б, туберкульоз, кір, краснуха, паротит, кашлюк, бактерія, кровець, поліоміеліт та гемофільні інфекції типу Б. І надалі кожні 10 років потрібно робити вакцинацію від кашлюку та від дистерії та кровець. Для того, щоб запобігти спалахам хвороб та захистити дітей та тих осіб, яким тимчасово не можна вакцинуватися через тяжкі хвороби чи стани, необхідно колективний імунітет. Для цього 95% дітей мають бути вакциновані всім, що належить їхньому віці, та не менше 80% дорослих можуть робити бустерні щеплення від дифтерії та кольця. Вакцини проти кашлюку, дифтерії і кольця вводяться у вигляді комбінованих вакцин АКДП, АДП та АДПР, що забезпечує захист від трьох захворювань одночасно. Згідно до цього календаря профілактичних щеплень для України, схема вакцинації від кашлюку, дифтерії та кольця виглядає наступним чином. Для дітей молодшої групи проводяться три щеплення вакциною АКДП. Це вакцина називається ацербовна, кашлюкова, дифтерійна, кровцева вакцина. Перша доза якої вводиться в 2 місяці, друга доза в 4 місяці і третя доза в 6 місяців. Надалі у 18 місяців робиться перше ревакцинаційне щеплення вакцини АКДП. Після цього 6 років для другої. Далі в 6 років для другого ревакцинаційного щеплення проводиться щеплення вакцини АДП. Це амотоксин, дифтерійна, кровцева, оскільки в цьому віці вже не вводиться компонент від кашлюку. І в 16 років третє ревакцинаційне щеплення вакцини АДП. Це амотоксин, дифтерійна, кровцева, але вже зменшеною дозою. І надалі кожні 10 років, після 16 років, потрібно проводити ревакцинацію вакцини АДП. Ця схема передбачає, що вакцинація буде здійснюватися своєчасно та згідно з календарем. Якщо дитина пропустила щеплення, то в цьому немає великої біди. Якщо дитина пропустила щеплення за календарем, то не потрібно починати всі щеплення від цієї інфекції спочатку. Потрібно лише слідувати одну правилу, це дотримання інтервалів бета-лактоз від однієї тієї самої інфекції і не раніше.